Доброго ранку! Вітаю! В ефірі новини, що наближають вихідні. Починаємо з найбільш шокуючої новини. Новини з поміткою «What the fuck?» або «Якого піса?». Парламентська асамблея Ради Європи проголосувала за повернення російської делегації у свої лави без виконання зобов'язань по звільненню окупованих територій. З цього приводу хочеться дуже багато сказати, але більшість цих слів не для телевізійного ефіру. Тому обмежимося маленькою заявою. Ви там що, зовсім охреніли в своєму ПАРЕ? Єгор, я не розумію, це ПАРЕ дійсно так погано вчинило? Яна, ну як тобі пояснити? Ну, ось уяви, що ПАРЕ – це твій хлопець, який тобі багато чого наобіцяв, а сам мутить стьолкою, яку ти ненавидиш. Що? Що ти свого сволота собі дозволяєш? Та я йому волосся повидираю. Молодець. Та я йому ніс зламаю. Та я йому очі висосу. Очі. Ну, добре, очі так хоче. Наступного разу треба тебе в делегацію від України посилати. Тоді точно всі за нас будуть. Як би там не було, але делегація Росії повертається до асамблеї. В нас навіть є відео цього тріумфального повернення. Цікаво, а що з приводу ПАРЕ сказав президент? Яна, у людини зараз переїзд. Треба коробку вкласти, подивитись, щоб нічого не загубилось по дорозі, перевірити, щоб до офісу всі ходили в шортах, а ти йому про своє ПАРЕ. Продовження цієї теми дивіться далі у рубриці «Очевидець». Володимир Гройсман на засіданні Кабміну представив проект «Чесна платіжка». За словами прем'єра, ініціатива уряду дозволить українцям не переплачувати за комуналку. Щодо старих нечесних платіжок, ми радимо українцям не поспішати з ними до суду, а спочатку дочекатися нової ініціативи уряду «Чесні суди», бо так це все не має значення. А також чекаємо на ініціативу «Чесна Верховна Рада». Хоча тут більше залежить від правильного вибору громадян. Адміністрація президента України оприлюднила розмір першої зарплати голови держави Володимира Зеленського. Так. За вирахуванням податків і зборів, голова держави отримала трохи більше 10 тисяч гривень. Бінго! Чого ж так мало? Ну, а це дивлячись, у чому міряти. Якщо шаурмами, то це десь 200 штук. Після оголошення розміру зарплати стало зрозуміло, чому Зеленський їздить кортежем, бо 10 тисяч гривень навіть на хороший велосипед не вистачає. Тимошенко заявила про готовність стати наставницею Володимира Зеленського. Наставниця Зеленського звучить як сексуальна фантазія. Причому сексуальна фантазія Коломойського? Лідер партії БЮР пообіцяла підтримувати і допомагати Зеленському, поки він не скомпрометує себе. А потім вони вже вдвох скомпрометовані, підуть разом по життю. Міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик погодився зустрітися на рингу з директором НАК «Нафтогаз України» Андрієм Паворовим заради чесних правил на газовому ринку. Насправді міністр енергетики щасливчик, тому що бажаючих набити пику людини з «Нафтогазу» за їхні тарифи багато, а пощастить лише Ігорю Насалику. До речі, пропонуємо за традицією провести бій на Олімпійському. Стадіон, так стадіон. Молодець. Я знаю. Володимир Гройсман анонсував підвищення з 1 липня пенсії для українців з великим стажем і низькими зарплатами. За словами прем'єра, підвищення пенсій не пов'язане з виборами, бо підвищення планове, а вибори – позапланове. Одним словом, стратегія. Національний банк України анонсував введення в обіг купюри номіналом 1000 гривень. Поява нової купюри може призвести до транспортного колапсу і хаосу в країні. Бо поки водій маршрутки буде відраховувати решту з тисячі, за ним може утворитися затор. Люди спізняться на роботу, підприємства зупиняться. Та ладно! Гарні грошики, і мені тепер
гаманець більше влізе. Отже, буде більше просити, так, чоловік? Цікавий факт з передвиборчої кампанії. Партія «Слуга народу» і опозиційна платформа «За життя» зареєстрували свої організації в Миколаївській області за однаковою адресою. Одне місце реєстрації. Мені здається, це вершина айсбергу. От якщо партіями керує одна і та сама людина, от тоді громадяни точно пошлють ці дві сили в одному напрямку. В аеропортах Грузії туристам будуть безкоштовно роздавати вино. Вах! Ага! Національна адміністрація туризму планує подарувати гостям 300 тисяч пляшок напою. А, слушай, я до цього любив Грузію, а зараз взагалі обожнювати буду. Українці, айда відпочивати до Грузії. Уявіть собі, курортна країна без росіян. Чи вино на халяву. Можна виїхати і знову заїхати, щоб отримати ще пляшку вина. Стало відомо, як молоді кандидати бачать свою роботу у новому парламенті. Детальніше про це дивіться далі. Доброго ранку. Депутати ведуть себе гірше за дівчат, коли йде мова про гроші. Вони навіть забувають про друзів і родину. Все лише для того, аби не ділитись державними грошима. Вже за кілька років дерибану бюджету депутати виглядають приблизно ось так. В Києві відремонтували більше 30 громадських туалетів. Це так вони мають виглядати по документам. А насправді після ремонту виглядають так. Українки при народженні дитини у 2020 році будуть отримувати більше допомоги. На вулицях таких батьків ви одразу впізнаєте. Днями ПАРЕ здивувало весь світ результатами голосування по Росії. Але цьому є пояснення. Детальніше про це дивіться далі. Парламентська асамблея Ради Європи, скорочено ПАРЕ, повернула до свого складу представників Росії. Тепер в Україні асамблею називають паредурки, парезити та паредасти. У нас в студії журналіст, який був очевидцем подій засідання ПАРЕ, Євген Харепаренко. Німців любите? Ні. Французів? Ні. Іспанців? Ні. Точно ні? Точно. Добре. Бо зараз треба руку тиснути тільки британцям, грузинам, шведам і прибалтам. Так. Тільки так. Розкажіть, будь ласка, як розпочалася сесія ПАРЕ? Як то кажуть, почали за здравіє, закінчили... За упокій. За хрінотінь. Так і по-іншому не назвеш. Як відбувалося голосування? Спочатку все було на нашу користь. Так. Але потім... Представник Франції дізнався, як голосують у нас в парламенті. А як саме? Кнопкодавлять. Так він, падло таке, один за всіх проголосував. Піаніст Хринов. Тобто Росія знов повернулася до ПАРЕ. Я це називаю з-за паребрику в ПАРЕ. А скажіть, може є причина, чому так багато країн проголосували за повернення Росії? Причин багато, а точніше 70 мільйонів. Що, так багато причин? Так багато євро. Усе вирішують бабки. А точніше, одна бабка з Німеччини. До речі, саме Німеччина та Франція були головними ініціаторами повернення Росії. Так, бо з усіх європейських країн вони повії збочинці. Чому ви так їх грубо називаєте? А як ще ви пропонуєте називати тих, хто за гроші готовий підставити свою дупу? Представник Польщі заявив, що під час голосування випадково проголосував за повернення Росії. Ага, випадково. Наших в Польщі знаєте скільки? Вони тепер тому депутату руки відірвуть нафіг. Добре, а скажіть, як наші делегати відреагували на результат голосування?
Оху... У нас телебачення. А, ну тоді... Охуєльна вони, піда**ть! Ось як вони відреагували. Ну, краще просто оху**. Наші делегати якось намагалися оскаржити це рішення? Так. Вони одразу пішли до президента ПАРЕ. А вона що? Сказала, нужно найти компроміс, нічого не могу зробити. Та пішла. Досить така толерантна відповідь. Так, але вона сказала це чистою російською. Але ж наш президент їздив до Франції і Німеччини на переговори. Чому все пішло не так? Просто Меркель з двох Володь вибрала Вову з грошима і газом, а не Вову з шаурмою і фонтанами. Одразу після результатів біля будівлі Європарламенту відбувся пікет проти повернення Росії до ПАРЕ. Так, це наші делегати влаштували мітинг. Шо-шо, а кричати і бойкотувати наші парламентарі вміють. Ну, у підсумку, українська делегація, я так розумію, залишила ПАРЕ. Так. Ми ще горілку з салом з собою забрали. Нехай тепер тульськими пряниками давляться. Ну що ж, дякую. У нас в студії був журналіст, очевидець подій, які відбувалися у ПАРЕ. Євген Харепаренко. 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 Так. Дякую. До побачення. А австрійців любите? Ні. Турок? Ні. А ісландців? Ні. Добре. Список країн, проголосувавших за дурню, закінчився. До побачення. До побачення. До побачення. Вчені США схвалили жіночий аналог Віагри. Препарат створений для жінок, у яких занижений сексуальний потяг до чоловіків. Алілуя! Нарешті це сталося, бо старі препарати дуже дорого нам, чоловікам, обходяться. Шуби, телефони, машини – це реально дорого. Та дорого? Дорого – це коли ти жінці пропонуєш оплатити її комуналку зимою. Ось, ось це дорого. Слухай. А якщо ще й ціни на проїзд не перестануть зростати, то скоро й проїзним жінку можна буде затягнути в ліжко. Ну, ти що, з проїзним можна і жінку, і коханку звабити. Коротше, ці вчені займаються не тими справами. Нехай краще подумають над препаратом, який буде підіймати тягу у депутатів до роботи. Бо поки усі зайняті виборами. Про це відеорубрика Євгенія Гашенка. Продовжимо! Передвиборна кампанія партій перед виборами нагадує спортивні змагання. Тому що усі змагаються, щоб подолати перешкоду у вигляді відсоткового бар'єру. Деякі партії настільки впевнені в своїх силах, що роблять усе, не напрягаючись. Інші політсили навіть всередині своєї команди не можуть розібратися. Молоді і недосвідчені політики взагалі грають не за правилами. В деякі партії потрапили спортсмени-політики, які вже давно не в формі. А обирати треба тих, у кого є стратегія та злагоджена команда. Давайте обирати професіоналів. До зустрічі! Це були усі новини на сьогодні. Лише нагадуємо, що в Україні триває передвиборча кампанія. Нащо ти це нагадуєш? Тому що люди плутають ці дві дати – вибори і концерт дизель-шоу в Одесі. І там весело, так? О, це точно! Тому не забувайте вибори 21 липня. Це важливо, не пропустіть. А 24 серпня – концерт дизель-шоу в Одесі. Це дуже важливо. До зустрічі! Скоро побачимось. А ти правий, деякі ролики партії такі смішні. Та я тобі що? Скоріше б ці вибори вже пройшли. Нащо нам так конкуренція? Лайк. Ти бачив це відео? О, Гриценко вже напав.
Дякую.